так і поливаємо. Світло провели, розеточки є, так? Все бомба, все як має бути. Це підземне житло бійці одного із підрозділів тероборони облаштували нещодавно. Сюди перебралися на нове місце служби. Все для того, щоб вижити. Вода поставляється або з колодязя, або нам її централізовано поставляють в цистерні. Ось їжу нам теж привозять. Ось, а все інше солдат зобов'язаний зробити сам, облаштувати себе, дивитися за гігієною, за спорядженням, за зброєю. Це обов'язок кожного військового. Взвод команд оборонить північний кордон з Білоруссю. Проживають у бліндажах на взводному опорному пункті найближче до передових позицій. За словами військового, це дозволяє швидше зайняти свою бійницю і приготуватися до бою. Окрім облаштування позицій, теробороніці зводять інженерні споруди, відпрацьовують стрільбу та тактику бою, а ще проходять навчання з домедичної допомоги. Тихенечко, може трохи прокручуючими рухами, вводимо і цілимося сюди от в мочку. 90 градусів. Ну, спочатку вона йде 90 градусів, бо ми її ставимо 90 градусів. Далі вона йде сюди в мочку. Навчання постійно проходять вони і на внутрішньому рівні, і на рівні ось роти, батальйона. От постійно є стрільби з різноманітної зброї. Доволі часто ось постійно приїжджають до нас медичні інструктори. Ось і тим більше у взводі є свій медик, який часто проводить такі заняття. Адже воно забувається з часом, тому ці постійні нагадування, вони справді треба. Поміж навчаннями бійці займаються своїм побутом, побудували кухню, їдальню, місце для відпочинку. До новосілля готувалися усі разом, допомагали місцеві жителі. З місцевим населенням в основному дружелюбні стосунки, не було відвертих конфліктів. Ось єдине, звичайно, в час збирання ягід пояснить людині, що там заміновано і туди краще не ходить. Ось, а людина там прожила все життя. Інколи буває це важко. А так всіляким чином місцеве населення допомагає. Ось і навіть продуктами, і транспортом. Поки на північному кордоні спокійно, і попри те, що у Білорусі увесь час тривають військові навчання, наша розвідка не бачить жодних ознак вторгнення з цього боку. Якщо ж Лукашенко так і зважиться втягнути свою армію у війну, взвод командо готовий дати відсіч. З Рівненщини, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.